Волинський народний хор, що здобув всеукраїнське та міжнародне визнання, бажаний гість у будь-якому місті. У січні творчий колектив вирушив на гастролі з новою різдвяною шоу-програмою «Щедрівочка щедрувала». На Чернівському концерті в залі філармонійного центру артисти заспівали багато стародавніх українських колядок та щедрівок. Глядачі побачили яскраві танцювальні номери. Після кожної композиції чернігівці віддячували гучними оплесками. Ми намагаємося будувати програму, скажімо так, у плані такому хорошому розумінні такого шоу, різдвяного шоу. Це нон-стоп, іде 1,5 години програма. Тобто ми шукаємо якісь такі, навіть форми подачі, які були б цікаві глядачі, цікаві людям. Приємно було знову відвідати Чернігів художньому керівнику хору Олександру Стаднику. Наприкінці 80-х років у Чернігівській філармонії він розпочинав хормейстером народного хору свій творчий шлях. Для мене це, можна сказати, рідне місто в якійсь мірі, тому що я тут починав свою кар'єру, свою працю над професійними колективами. А з Волинським хором я вже там 28 років на Волині, то ми приїжджали, це третій наш приїзд сюди. Волинських митців ще чекають в інших містах. Єдине, на що скаржиться керівник хору, так це на короткі різдвяні свята. Тому цю програму не зможуть почути в усіх куточках країни. Чернігівцям пощастило. Позитивний настрій, який вони отримали на концерті, у наш час дуже потрібний.